парламент протягом року блокує приватизацію. Я сподіваюся, що на кінець-то буде знайдена політична воля для того, щоб провести прозору і публічну приватизацію і на кінець-то знищити ще один анклав корупції, а це корупція в органах, не тільки в органах державного управління, але й в першу чергу в державних компаніях. Тому ми прийняли рішення залишити стратегічні підприємства в державній власності, все інше повинно бути продано на прозорих і публічних аукціонах з обов'язковим забезпеченням соціального пакету для працівників і відповідним внесенням інвестицій в українську економіку. І продано не українським олігархам, як було два десятка років з українською приватизацією.